Ісус Христос установив сім святих тайн, а саме хрещення, миропомазання, Євхаристію, покаяння, Єлеопомазання, священство і подружжя. Життя кожного християнина починається з хрещення, зміцнюється через миропомазання, доповнюється через Пресвяту Євхаристію, коли людина помирає, відновлює душу завдяки покаянню або Єлеопомазанню. Священство і подружжя передається життя душі з покоління в покоління. Під час всеукраїнської та молодіжної прощі в Зарваниці прочани розважали над значенням святих тайн у житті кожного християнина. Найцінніший дарунок є на землі від Господа. Це те, що ми приймаємо святу тайну Євхаристії. Вона оживляє, вона скріплює нас у вірі. І нехай кожна душа християнська почує цей голос, щоби якнайбільше і щоденно приймати святі тайни. Це є лік для нашої спасенної душі. Очищення душі і тіла. От ми звідси їдемо очищені, святі і вже вважаємо, що Матінка Божа нас тримає, ми маємо силу, ми можемо йти. Прийняти тіло і кров Ісуса Христа в тайні Євхаристії – це є для мене, це є звичайно, є завжди якось таким хвилюючим моментом. Я би сказала, сльози наступають на очі, коли ти спілкуєшся з Богом таким чином, і звичайно, що йде очищення твоєї душі. Це моя така восьма піша проща. Кожна вона є незабутня, кожна вона чимось відрізняється. Тяжкістю ходою, погодніми умовами. Але це завжди є дяка Богу за ласки, які ми отримуємо на протязі цілого року. Аби більше вірян змогли висповідатися та отримати причастя в Марійському духовному центрі Зарваниці, є церква Пресвятої Євхаристії. Сповідь, розповідають священики, це не обов'язок перед Богом, а Божий дар для людини. Під час сповіді за умови щирого покаяння прощаються усі гріхи. Про важливість святих тайн говорив під час прощі у Зарваниці глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Блаженніший побажав всім заступництва Матері Божої Зарваницької. Нехай причиста Діва Марія, Зарваницька Богородиця, яка подала силу маленькому дитяти і перетворила його на великого душпастиря і скелю нашої церкви і народу, чуває сьогодні над нами. Сьогодні до неї ми приносимо у нашій вірі усіх розслаблених нашого народу і благаємо, Мати Божа, виблагай тої сили, яка потрібна для нас, щоб іти вперед.